Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду України. Сьогодні останній день цієї зими. До завершення опалювального сезону залишається півтора місяця, але можна впевнено сказати, що ми пройшли найважчий період. Витримали російський енергетичний терор та забезпечили тепло в оселях українців. Україна виграла не лише битву за тепло, але й битву за світло. 17 днів поспіль в енергетичній мережі немає дефіциту потужності. Найближчим часом ми її і не прогнозуємо, якщо не станеться масованого ракетного обстрілу. Дякую мужнім та вправним енергетикам, тепловикам за самовіддану працю. Дякую нашим силам протиповітряної оборони за професійність. Дякую міжнародним партнерам за підтримку, кожному українцю та українці за ощадливість та стійкість. Будемо ще сильнішими. Не просто відновимо втрачене, але й модернізуємо, децентралізуємо та убезпечимо нашу енергосистему. Ця робота вже триває і буде прискорюватись. Рівно рік тому, на п'ятий день повномасштабної війни, за ініціативою президента України Володимира Зеленського, ми підписали заявку України на членство в Євросоюзі. Тоді декому здавалося, що це нездійснена мрія. Сьогодні маємо конкретні результати. Україна стала державою-кандидатом в члени ЄС. Ми виконали 2/3 угоди про асоціацію, отримали 5 безвізів із Європейським Союзом – енергетичний, транспортний, економічний, митний, цифровий. Євросоюз надає нашій державі безпрецедентну політичну, військову, фінансову, гуманітарну підтримку і впровадив вже 10 санкційних пакетів проти Росії. Маємо амбіцію цьогоріч відкрити переговори про членство, а за 2 роки бути цілком готовими до вступу в Євросоюз. Демонструємо нашу відданість європейським цінностям на полі бою та в питанні проведення реформ. Наразі важливо провести точну оцінку наших зусиль, побачити слабкі місця та зрозуміти, де слід посилитися. Для цього ухвалюємо сьогодні постанову про селф-скрінінг або самоаудит українського законодавства на предмет його відповідності європейським стандартам. До 30 червня 2023 року міністерства та центральні органи виконавчої влади мають провести таку роботу, а до 30 серпня подати уряду звіт. В ньому обов'язково мають бути конкретні пропозиції, як узгодити секторальне законодавство відповідно до права ЄС. Координуватиме процес віце-прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина. Сьогодні відбулася ще одна знакова для нас подія. У Києві розпочинає роботу Офіс Організації економічного співробітництва та розвитку. Україна вже визнана потенційним членом організації і має перспективу приєднатися до клубу демократичних країн із ринковою економікою. Відкриття офісу ОЄСР дозволить нам ефективно обмінюватись досвідом у питаннях повоєнного відновлення, проведення реформ, формування державних політик. Розраховуємо, що ОЄСР буде одним із драйверів плану відбудови України. Іншим стратегічним партнером залишаються Сполучені Штати Америки. Вчора в Києві провів зустріч з міністеркою фінансів США Джанет Єлен. Подякували за 13 мільярдів доларів грантової підтримки, які Україна отримала минулого року. Очікуємо до вересня отримати від американських партнерів ще 10 мільярдів доларів для покриття бюджетного дефіциту. Допомога партнерів дає можливість державі в повному обсязі виконувати всі соціальні зобов'язання, зокрема щодо пенсійних виплат. Уже вдруге за час повномасштабної війни за ініціативою президента України проводимо індексацію пенсій, знайшли для цього ресурси, виконуємо свої зобов'язання, допомагаємо тим, хто цього найбільше потребує. Постанова прийнята і опублікована. З 1 березня розпочнеться індексація пенсій. Пенсії зростуть на 20%. Індексація торкнеться 10,5 мільйонів пенсіонерів. Виплати також будуть підвищені для пенсіонерів силових відомств. Більше того, пенсії зростуть і для громадян, яким вони були призначені у 2020-2022 роках. В умовах війни ресурси держави обмежені. Головним пріоритетом залишається фінансування нашої оборони, тому ухвалили рішення, що максимальний розмір підвищення складе 1500 гривень.
тоді як мінімальне підвищення буде не менше 100 гривень, навіть у випадку, якщо за розрахунком сума індексації є меншою. Це справедливий баланс. Водночас уряд продовжує програму щомісячних додаткових виплат, яку ініціював президент України. Пенсіонери старше 80 років отримуватимуть додатково 570 гривень щомісяця. Для пенсіонерів у віці 75-80 років доплата складе 456 гривень, а для пенсіонерів віком 70-75 щомісячна доплата буде 300 гривень. З 1 квітня відбудеться також автоматичний перерахунок пенсій для працюючих пенсіонерів. Влітку індексація торкнеться пенсіонерів-науковців, держслужбовців, працівників органів місцевого самоврядування. Одночасно уряд разом з народними депутатами працює над фундаментальною пенсійною реформою. Мова йде про запуск системи обов'язкового пенсійного накопичення. Українці матимуть власні пенсійні накопичувальні рахунки. Створення архітектури нової пенсійної системи є одним із ключових завдань уряду на 2023 рік. Працюємо далі, робимо разом Україну сильнішою, конкурентною, європейською. Віримо в перемогу та наближаємо цей день. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава!